Ми задоволені проведенням і рівнем проведення і кількістю гостей Петрівського ярмарку. Дякуємо вам також за підтримку, за те, що ви допомагали нам поширювати інформацію про Петрівський ярмарок, що забезпечило рекордну кількість як учасників, так і гостей. Протягом організації Петрівського ярмарку надійшло 714 заяв від суб'єктів підприємницької діяльності і бажаючих взяти участь в Петрівському ярмарку. Особливістю цьогорічного є певне об'єднання бажаючих взяти участь, тому що на одну заяву виділялося часом по 6, 7, а то й 8 палаток. Загалом кількість палаток, які є власністю міської влади, це було 518, а також 491 палатка – це була власність учасників, які брали участь в Петрівському ярмарку, ну і відповідно з своєю палаткою це було на 50 гривень дешевше. Щодо надходження коштів, хоч знову ж таки це абсолютно не є показник фінансовий, але надходження коштів від учасників за участь, це є 200, близько там без копійок, 290 тисяч гривень. Протягом Петрівського ярмарку було проведено наш 26-й фестиваль «Буковинські зустрічі». В ньому взяло участь 21 колектив український і 9 колективів зарубіжних з 4 країн. На організацію Петрівського ярмарку, на скажімо, такі цілі, як забезпечення чистоти, безпеки, рівня, інформаційного рівня, зустрічі і проживання, в тому числі і фестиваль «Буковинські зустрічі», що є великою часткою витрат, з міського бюджету потрачено 412 тисяч. Тому вже анонсую, і ми будемо це пропонувати членам горкомітету, вивчивши досвід і сусідніх міст, де не такий великий розмах, а як Бог дасть, і ми будемо мати стабільну ситуацію в країні, то наступного року оргнески ми будемо значно підвищувати. Є ідеї щодо уже електронного, відкритого на сайті міської ради схеми, де можна відкрито бачити, яким чином іде замовлення певних місць, які місця вільні. Катастрофічно не вистачало англомовних карт і програм, і анонсування. Тобто це вже підтвердження того, що свято відбулося, і воно наступного разу постараємося, щоб воно було кращим.